веселі, хитрі, сумні або замислені. Ляльки дуже точно передають емоції авторів та створюють атмосферу казки для дітей і дорослих. Ляльки представлені сьогодні на авторській виставці українських та зарубіжних митців. Це не просто іграшки, а справжні витвори мистецтва. Виготовляються ляльки зазвичай зі спеціальної глини, яка застигає без випалювання, паперклею, так званої паперової глини на основі целюлози, порцеляни, а також клаптиків тканини, зниток, намистин, дерева та інших матеріалів. Куратор виставки «Лялькове диво» майстриня Анастасія Кацан також представила тут свої роботи. Лялька – це завжди диво, і художники, лялькарі, вони роблять, по суті, дива. Тут представлені роботи, вони називаються «Нічні голоси». Навесні я сходила на Пасху до Володимирського собору, і ось нічний Київ, синє-синє нічне небо і золото храмів, ну, воно дало таку, таке кольорове рішення. Оригінальне бачення казки «Червона шапочка» відтворила у своїх ляльках майстриня Тамара Півнюк. На такі образи в такому стилі мене надихнули мої поїздки. Я була в Римі цього року, де бачила багато католицької скульптури, зокрема Діва Марія. Ту ніжність хотіла перейняти, а також католицька скульптура мені подобалася своїм драпируванням, таким вишуканим. Майстриня зізналась, що виготовлення однієї ляльки займає до 2 місяців кропіткої роботи. Коли лялька вже готова, то мені не дуже цікаво нею гратись. Для мене саме гра її робити. Вони продаються $2000 приблизно. Колекціонер і лялькар Валерій Бондаренко з Полтави захоплюється вивченням японської історії та міфології. Це надихає його на створення іграшок скульптур. Тут представлені 4 роботи: 2 воєнноначальника і 2 поета. Майстер відтворив поетесу Оно Накоматі, яка була занесена у так звану збірку безсмертних, найвизначніших середньовічних поетів Японії. А зараз ми бачимо ляльку, яка зображає відомого японського поета Мацуо Басьо, який зіграв важливу роль у встановленні поетичного жанру хайку. Вторая грань, вона переходить одна із одної в другу. Це японський воєнноначальник Янамото Ясіцуне. У нього дуже бурна і інтересна життя, але є одна така легенда, що після його смерті, коли його побідив Калантайра, його труп не обнаружили. Він через Манчжурію пробрався в Монголію і через час видав себе під іменем Чингисхан. І це вже новий персонаж в історії, але тут непонятна грань. Одне це лице або різне лице. І ця зв'язь определених персонажів в історії я попытався об'єднати в один проєкт. Майстер розповів, що найважливіше у роботі – спіймати момент, коли лялька оживає. Тут всі роботи, які представлені, всі вони живі. Відвідати виставку та познайомитися з казковими ляльками особисто ви можете до 26 грудня у Музеї історії Києва. Дорогі друзі, на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.